Представники католицької церкви в Сполучених Штатах Америки відвідали Ірпінь та Бучу, що на Київщині. Архієпископ і митрополит філадельфійський Борис Гудзяк зазначив, що кожного разу під час візиту у зруйновані росіянами мирні містечка його вражає жорстокість, до якої може вдатись людина. Я особисто, я думаю, мільйони і мільярди людей в світі набирають натхнення від тих, які не клоняться перед лукавством, які є готові для істини, для ближнього, для Бога, для свободи, навіть пожертвувати своїм життям. Ми приїхали з Америки, і ці картини з України, картини з Бучі, глибоко промовили до всіх американців. І населення, члени церков, католики в Америці, політики, американська громадянська, підприємницька сфера вважає, що до кінця треба підтримати Україну, щоб не було більше того, що є в Бучі, ніде. Серед учасників делегації – голова Catholic Charities USA, сестра Донна Маркга. Вона запевнила, що сьогодні американці роблять все можливе, аби допомогти українцям, які постраждали від невиправданої агресії російських окупантів. People in the United States are with you. The church is with you and the people are. We don't know what to do. So it's very difficult. So we are welcoming Ukrainian people to the US who have been who've had to flee with their families. We're taking care of them to try to help them recover as best they can, to have a rest, hopefully someday to come back home. But in the meantime, we will do everything we can to stand and help the people. We've helped about 20,000 Ukrainian families in the United States right now, and we will continue. Єпископ Джон Баррес зазначив, що ця зустріч була важливою для усвідомлення всього болю, який відчувають українці сьогодні. It's very powerful experience to touch the reality of what happened and the reality of the atrocities. But we always come with, a spirit of faith and solidarity with the people who suffered these atrocities. And we always ask the Holy Spirit to lead us and guide us in the path of faith and through the mysterious path of the cross.